Вітаю. Сьогодні нарешті хочу зробити огляд оцього девайса. Нарешті, тому що раніше я вже пробував це робити і виходить або довго, або нудно, або не по суті. Тому коротенько, швиденько. І як назвав автор цей прототип АК-22, він не має ніякого відношення до концерту Калашникова, нашого північного сусіда. АК-22, тому що 22-й рік, а АК, тому що в базі його, як ви бачите, ствольна коробка від автомата Калашникова, ну і десь якісь перегукування із тією платформою, тут затворна рама від АК і таке інше. Чесно кажучи, прототип цього прототипу, таке масло-масляне, я бачив десь в році 17-18, ще на виставці «Зброя та безпека», от, і тоді він мені здався таким, ну, можливо, якимось трохи футуристичним, але ідея там була трошки інша, і ось в цьому місці, я так розумію, планувалась переломка, як у арки, разом з коробкою і стволом. Але в даному випадку зроблено таким чином, що ствол тут стоїть в ствольній коробці. От. І, до речі, ідея з переломкою, потім, можливо, хтось вже бачив, теж у концерта Калашникова була, це я спеціально так називаю, концерт, а не концерт. Якщо хто не зрозумів, ха-ха-ха, це я так жартую. От. І ще одна фірмочка, власник переїхав, я так розумію, в Штати, але підтримує звідти зв'язки з Рашкою і допомагає їм розробляти якісь прототипи, якісь обвіси на калаш. Ну, не будемо про це говорити. Сьогодні все-таки про цей зразок. І перш ніж я продовжу, хочу сказати таку штуку. Народ, хто мене дивиться все-таки, хоч і далі мене дивиться, то хотілося б попросити все-таки, щоб ви якось підтримували мій канал, хоча б коли ви дивитесь відео, пишіть якісь коментарі, кілька слів в коментарях, щоб вони допомагали піднімати це відео в рейтингу самого Ютуба, щоб його більше людей дивилось. Тому по можливості, хто може, я не примушую нікого ніяким чином. По можливості, хто хоче мене дивитися, хто хоче допомагати або фінансово, або навіть тими самими набоями на зброю, яку в мене є, яку можна показувати. Я з задоволенням якби прийму, і раніше хлопці теж мені так допомагали. Також нагадаю, що я писав у своїх соцмережах, в мене є Інстаграм, Телеграм-канал, сторінка в Фейсбуці, всі посилання будуть в описі під відео. І я не раз там уже казав, що я хочу собі придбати зараз на арку, щоб стріляти далеко і влучно, більш кращий приціл, а не загонник, який в мене був. І тому от останнім часом я намагаюся на це зібрати, але, на жаль, на мою зарплатню, в даному випадку військового, тилового щура, яким я зараз являюсь, от, я, не, на жаль, не зможу цього придбати, тому що більше всього йде коштів на набої, і таке інше. Плюс недавно я, хто бачив, багато накупив всякого тюнінгу, тепер його треба кудись розпихати, щось з ним робити, відновити, як то кажуть, придушити свій фінансовий голод. Ну так, трошки виговорився, і тепер давайте поговоримо про цей прототип. Лежить він доволі давно вже, як я сказав, що бачив його теж давно, але тут трошки причесав його автор. От. І зараз я покажу приблизно, що тут є, і потім вискажу свою думку все-таки, щоб я, наприклад, змінив, доповнив і таке інше. Просив мене, власне, поставити сюди якийсь ДТК, щоб красивіше було, але, на жаль, тут в нього замість ствола, це просто макет зараз являється цього АК-22, як він його називає, просто кругляк. Замість ствола тут стоїть шматок лома такого з різьбою. І різьба, не знаю, як нарізалася, я пробував сюди, намагався накрутити якийсь дульник, але трохи туго йшло, і я вирішив не псувати різьбу на своїх дульниках, тому не став накручувати. Якщо буде видно, то тут, як бачите, немає ніякого отвору, але патроник сам є. Тобто автор пробував на макетах набоїв, в даному випадку це 223 або 556, у мене є ось кілька ММГ патронів 5.56, я спробую показати, що викид досилання, викид патронів працює. І сама головна родзинка цього девайсу, як ви можете побачити, це те, що він під магазини R15 систем, тобто Станаги і так далі, всі ці магазини, які
для калібру 223, 300 Blackout, як сказав розробник, що він планує під такий калібр, якщо піде в роботу вже під бойові стволи. Він намагається зараз зробити, ну, закупити бланки стволів і зробити вже діючий апарат. Якщо так це відбудеться, я сподіваюся, що я зможу вам це все показати. І, можливо, до того часу він все-таки деякі моменти, які я скажу, сюди примінить вже в діючий свій апарат. Отже, калібри, він казав, 223, ну, відповідно, 5.56, 5.45 і 300 Blackout. Тобто там різниця буде лише в подавачах, тобто фоловерах самих магазинів під різні набої. Ну, що кидається в очі? Саме перше, це те, ви самі вже бачите, планка майже через усю зброю, через усю довжину зброї, через усю ствольну коробку і накладку над хангвардом, який тут знизу є. Як бачите, ствол обрізаний, тобто газблок знесений трохи назад. Шахта магазину під стандартні R15 магазини. Кнопка скидання магазину відповідно під ці магазини. З іншого боку стандартний важіль викидання магазинів. Спускова скоба, Trigger Guard. ОСМ, на жаль, тут стоїть стандартний, але це поки що, як я розказував, прототип. Рукоятки пістол-грипу можуть бути встановлені ті, які під R15 підходять. Тобто тут зроблено посадочне місце під ці пістол-грипи. Тобто можна буде встановлювати будь-яку рукоятку. В даному випадку це, здається, радус чи градус називається від Fab Defense. Доволі, ну, по куту, ви бачите, доволі зручна рукоятка. Така шахта магазина трошки повторює оцю накладку теж від Fab Defense. Є в них така для R15. І автор тут зробив це все як одна деталь. Мабуть, виливалась окремо з пластика, тому що на 3D-друк це не дуже схоже. Все-таки це, мабуть, Литво. І зроблено, я думаю, вже є якісь оснастки у конструктора, тому що магазини доволі непогана якість Литва там була. Це я знову розказую про ті кришки ствольної коробки, які автор раніше випускав, і магазини відрізні під 5.45. Нагадаю, можна в куточку по посиланню класнути, подивитись відео, я недавно показував, що він присилав для огляду. Частину магазинів і кришку я вже віддав хлопцям в ЗСУ, от, попросили. І далі, що можна ще сказати? Ну, цівка в даному випадку кругла в своїй поперечині. Імітація зроблена кріплення М-лок, але конструктор казав, що трошки йому неправильно наче прорізали, тому тут не всяку планку можна встановити. Але я думаю, для прототипу це не критично, просто щоб візуально було зрозуміло, що тут буде М-лок. Знизу є, збоку і навіть на верхній частині накладки теж може бути під кутом. Тут, здається, градусів 30, мабуть, буде. Якщо встановлювати якісь планки під ліхтарі, там ЛЦУ, ЛЦВ, лазерний цілевказівник. Також, що саме цікаво, це одна планка через усю зброю, яка не повинна зміщувати, наприклад, те, коли будуть стояти механічні прицільні. Причому, я так дивлюсь, що доволі високо стоїть ця планка, і є такі складні прицільні фліпапи мушка-цілик, які в розкладеному вигляді мають регульовані для відстані певної, ну, діоптри, будемо так казати, і мушку. А коли вони складені, то в складеному вигляді теж на деяких прицільних є імітація така невелика стандартного пеньочка від цілика і пальчик від, хотів показати, до речі, хто бачив прицільні такі відповідні. Ну, я думаю, ви мене зрозумієте, і середній пальчик тут стоїть. Тобто в складеному вигляді вони, через них теж можна цілитися, і коли тут буде якийсь приціл стояти із отвором в своїй планці підвищуючій,
то можна буде цілитись прямо через неї. Ну, як на мене, ви теж, мабуть, звернули увагу, що доволі висока ствольна коробка виходить, а труба прикладу, в даному випадку, це просто труба для прикладу. Я думаю, що автор теж зробить варіант, де буде складний приклад, тому що ну, нескладний немає сенсу. Чесно кажучи, краще робити якийсь рамочний, щоб він міг складатися направо або наліво. Тим паче, що є варіанти з переключенням, і можна його класно навіть сюди ховати і вигнути таким чином, що не буде воно заважати включенню деяких органів керування. Що тут іще з цікавого, вірніше, з того, що є, на жаль, стандартний прапорець переключення від Калаша. Я так розумію, цю коробку взяли від Сайгі, мабуть, можливо, навіть 223. Тут нема позначки для автоматичного режиму, як є на деяких оцивільнених Калашах. Стандартна рама стоїть. Ну, давайте, щоб довго не затягувати. Зараз я просто лишаюсь монетизації на Ютубі, тому що роблю таку от штуку. А таким чином все це відкривається. І ми бачимо, що є окремо кришка ствольної коробки, накладка над газовідводною трубкою і планка Пікатіні через усю зброю. Як сказав конструктор, він планує зробити або регульований газовий блок, або регульований поршень на затворній рамі. В даному випадку тут стоїть стандартна затворна рама від Калаша, ну, від ММГ в даному випадку, як бачите, сідло клапана, не клапана, а поршень підрізаний трохи. В даному випадку трубка закріплена, тут спеціальна є серега, за яку тримається трубка. Як бачите, тут немає стандартного цього під блоку, на якому цілик стоїть, тут ось він просто знятий там, де ствол охоплює. А в даному випадку просто є блок, який тримає ствол, тобто ствол вкручений в даному випадку всередині. І я так розумію, автор, здається, казав, що ствол можна буде міняти, тому що в Калаша він запресований і на заклепках стоїть. Тут, ви бачите, можливо, це тимчасово, стоять болти, можливо, буде ще доопрацьовано, і це все поки що, як я кажу, прототип, який може бути внесено ще багато якихось змін. Ну, мабуть, я почну розказувати свої враження і те, що я, чесно кажучи, поміняв би. Ну, в даному випадку стоїть стандартний ОСМ Калаша. Все це теж можна трошки доробити, змінити. І я думаю, що буде більш покращений варіант наступного прототипу, можливо, вже навіть і стріляючого. Я на те сподіваюсь. Ну, в даному випадку ще стандартна рама, ніхто її не полегшував, можна було змінити. Перейду до своїх все-таки, ну, більше хотілок, мабуть, таких, що хотілося б бачити на робочій версії. Однозначно я голосую за регульований газблок. Питав у мене конструктор, кого можна було порадити. І, чесно кажучи, учитуючи, що в нас є і вітчизняний виробник цієї конструкції, і в нас є вітчизняний виробник, який виготовляє регульовані газблоки для Калаша. От, я думаю, якщо вони почнуть співпрацю, то вони не тільки по газблоку зможуть поспівпрацювати, а навіть щось більше зроблять, тому що ця компанія займається тюнінгом зброї по індивідуальним замовленням. І не перший раз я вже в них бачив, вам теж показував кілька разів, що вони виготовляють, і сайги, і вепри вони робили, і різні і цівки, і трубки перероблювали, і булпапи вони навіть робили на основі, ну, скажімо так, конструкції автомата Калашникова і його похідних. Отже, я однозначно голосую за регульований газблок, тому що саму раму краще залишити, якщо вона лишається така стандартна, то її краще залишити, як є. Але, чесно кажучи, оцей ручку заряджання затвора я б зробив або складною, або вигнув її вверх, як у того ж ізраїльського Галіля, наприклад. Також не саме останнє, щоб я змінив, все-таки, ну, в даному випадку виготовлено все це
можна сказати, на коліні. Тобто людина оцю всю кришку, свою коробки, все, ну, крім деяких замовлених фрезерованих деталей, як планка Пікатіні, він виготовляє, так розумію, в себе вдома підручними інструментами і методами. Тобто треба виготовляти оправки і так далі. Трохи, можливо, буде видно, що в деяких місцях метал погнутий. До речі, доволі велика вага, це зумовлено тим, що все-таки всюди тут листова сталь, кругляк не ствол, а все-таки це шматок лому, тому ну, вага трошки завелика зараз. Я думаю, якщо частину деталей зробити з алюмінія, буде набагато легше. Отже, якщо міняти, то зробити верхню частину, наприклад, з алюмінію вже буде легше. Хангор зробити з алюмінію, який швидко буде зніматися, теж уже буде полегшення. Газблок зробити регульований з титану, взагалі буде пісня. Можливість регулювання ще деяких речей, я думаю, це пізніше трошки подивимось. Але я б, ну, в даному випадку немає навіть якогось підпалець, щоб зручніше було прапорця, там виступи якогось на прапорці запобіжнику або переключенні в режимі вогню. А чесно кажучи, що мені подобалось в прототипі АК-12, у них було класно зроблено коротший такий прапорець, там на кілька режимів було, там одиночка, неперервана черга, відсічка по два, ну і запобіжник. І здається, у них навіть шторкою закривалася ця частина затворної рами. Я б, чесно кажучи, зробив, як у більш сучасних галілів, там у них просто шторка, яка на пружинці так їздить, і в того ж М249, і в того ж у раніше, скажіть, я скажу, у FN Fala. Все це можна зробити, і, чесно кажучи, цю рукоятку я прибрав, тому що я голосую за те, щоб була рукоятка ось тут, на сюди в кришку її можна інтегрувати, рукоятка, зведення передня зліва. Для того, щоб, ну, багато хто, особливо я бачу у нас новобранці, коли ми їх вивезли на стрільбище постріляти, вони, мабуть, надивилися цих всіх крутих інструкторів і так далі. І ці методи атак перевертають, там якось тягнуться, всі такі круті, все воно класно, звичайно. Але, чесно кажучи, як на мене, коли зброя знаходиться в напрямку ворога, то зручніше, коли після зміни магазину рукоятку передню на себе відтягнути, яка знаходиться з лівого боку. Не даремно ж зараз багато в якій зброї інтегрують рукоятки, які можна переставляти з обох боків. Тому що, ну, це, на жаль, ну, не жаль, можливо, навіть не на жаль, а на щастя, віяння часу, тому треба таке робити, щоб зброя була все-таки амбідекстерна. І тому б я робив, чесно кажучи, рукоятка, щоб була і тут. Її, в принципі, не так важко інтегрувати. Про це теж можна поспілкуватися з деякими виробниками того ж, наприклад, Interpro Invest, у них їхній малюк або вулкан, там в нього рукоятка вбудована в газовідводну трубку. І я думаю, що вони, ну, залюбки хоч і з конкурентами, але з такими цивільними все-таки поділяться такою ідеєю непоганою. Ну, в принципі, якщо ні, то, можливо, я щось підкажу. Але зробити можна, сюди інтегрувати, і буде, на мою думку, класно. Оцю планочку я б, чесно кажучи, робив трохи нижчою, щоб зменшити і вагу, і все-таки прицільну лінію. Тому що в даному випадку видно, що труба прикладу стоїть низько, тому можна практично по планці цілитись. От, про те, що я розказував, низькі прицільні пристрої, якщо поставити, то можна буде цілитись. Але, ну, подивіться, де лінія ствола іде і де іде труба приклада. Я приклад піднімав все-таки вище, планку понижував, щоб і висота самої зброї зменшувалась, і була все-таки імпульс віддачі, як, ну, у той же АР-15 по одній лінії. Все-таки, коли відходить, воно не так сильно відчувається. Все-таки, чесно кажучи. Далі, оцей от вузол, весь шахта магазину, магвел, оці всі прикольні штуки тактичні, я б, чесно кажучи, прибирав. Залишав все таку пряму, висоту тут знімав, тут зробив би
тригер-гвард більш таким розвинутим вниз, тоншим, можливо, навіть, що можна було його міняти. Якщо ні, це от у останніх трофеїв хлопці показували в АК-12, де вже повністю зроблена рукоятка, все воно стоїть, воно все незйомне. Це такий дебілізм, що я не можу вам передати, коли нічого не можна замінити для, скажімо, для такої людини, як я, яка любить тюнінг, щось поміняти, під себе поставити, коли воно заводське є, така там кострубата та рукоятка, це, ну, кал просто, реально, вибачте за слово. От. Тому, чесно кажучи, це б я зробив тригер-гвард більш таки розвинутий, наприклад, там під рукавички і так далі, щоб можна було застосовувати, щоб можна було міняти, наприклад, ОСМ на більш якийсь спортивний або той, який можна налаштовувати. І оцей Magwell я б, наприклад, зрізав трохи так під кутом, робив його тут прямим, а низ трохи розширяв для того, щоб швидко можна було дослати туди магазин. Тут, як бачите, кнопочка, ну, можна дотягнутися, але все-таки краще зробити кнопку більш, ну, стандартна для R15, їх уже багато, які сюди розвинуті, то можна буде дотягнутись. Про це я вже сказав, про прапорець переключення. Його, чесно кажучи, краще робити коротшим, і щоб він був двохстороннім. Все-таки я голосую за двохсторонній. Можна навіть та конструкція, як у Галіля. В них зроблено на обидві боки прапорець з цього. І взагалі я за повну амбідекстерність. Тобто для лівши, для шульги, для правши, що з цього боку, що з цього боку, щоб можна було все-таки перекидати зброю. Я думаю, це було б все-таки правильно. Єдине, що все-таки приклад, ну, не буде тут рукоятка ця діставати нікого, тому, в принципі, можна, думаю, це робити з лівою рукояткою, з правою. Кнопка скидання магазина справа-зліва. І що саме основне, я б дуже хотів, от все-таки в того ж малюка, коли я дивився, в нього затворної затривки нема. Ну там певні моменти такі, що просто магазин використовується від АК. А все-таки, якщо використовувати магазини для R15 систем, то в них є на фоловері, на подавачі спеціальний виступ, який буде піднімати затворну затримку. Тому, якщо використовується вже, наприклад, інтегрувати шахту, цей весь вузол повністю ставити сюди, то можна якимсь чином, думаю, зробити і вузол затворної затримки все-таки, щоб працював з цими магазинами від R15, і було б дуже чудово. Тому що є навіть для автоматів Калашникова спеціальні фоловери, подавачі, які повністю, коли піднімаються, закінчуються патрони, то затвор зупиняється в задньому положенні, він впирається в цей подавач. Але коли ви відстібнете магазин, то затворна рама з затвором піде вперед. Тобто все одно треба буде пересмикувати затвор, щоб дослати патрон в патронник. В даному ж випадку цього можна запобігти, і буде як у звичайний R15, тобто стоїть затвор на затворній затримці, ви магазин змінили, тут вдарили по важелю затворної затримки, або з цього боку теж можна десь отут його, ні, тут магазин. Десь, коротше, придумати можна, тут ось місце ще є. От, було б бажання, як то кажуть. Можна все це зробити, і було б це круто, я так вважаю. Що ще з того, що я хотів сказати? Ну, майже, в принципі, все. Якщо я щось і забув, ви пишіть свої коментарі, пишіть свої пропозиції. Я думаю, автор буде читати, тому що він давно вже мене питав, коли я зроблю все-таки огляд. І сподіваюся, що йому, як мінімум, він сподобається і буде з нетерпінням чекати на ваші коментарі. Тільки давайте я попрошу без цих всяких, та на що це знов калаш, на що воно треба. Так, він, от саме прототип виглядає, можливо, трошки так кострубато. Ну, можна зрозуміти чому, тому що як він виготовляється. Але просто сам посил людини, яка хоче зробити для тих, хто звик до калаша, але зробити його більш зручним і не таким, як зробили росіянці, от, ото АК-12, ну, там шмат лайна, навіть вибачатись на цей раз не буду, то реально шмат лайна. Єдине, що люди мені казали, які його використовують як трофеї там на фронті, єдине, що казали, що зручно те, що є відсічка по два постріли, тобто за одне натискання на спусковий гачок не вилітає весь магазин.
От, а так можна відсікати все-таки. От те людям сподобалося, що здвинути там газблок трохи сюди, там планка є, є, можна поставити якісь прилади прицільні і тому подібне. Тому просто пишіть свої коментарі, задавайте питання. Я думаю, автор прийде під відео, буде відповідати вам на ваші запитання. І, можливо, по вашим запитанням і пропозиціям трошки пізніше я зроблю ще якесь окреме відео, можливо, більш детальне. Це вже як ви захочете, забажаєте. Трошки ще вам покажу, мабуть, все-таки, чи працює досилання набоїв. От там є, якщо буде видно. Так, і пробуємо. Вийшов. Третій. Третій трошки застряг. Але це, як то кажуть, іграшка, тому поки що так. Все, дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, на мої соцмережі. Всі посилання, як я сказав, будуть знизу в описі під відео. Також діліться посиланнями на відео, на канал, запрошуйте друзів. Чим більше вас, тим більше мені хочеться щось робити, щось вам показувати. Веселіше, коли вас більше. Все, щасливо, дякую.